Стежками героїв 2018. На Прикарпатті відбулися змагання із пішого туризму, які тривали впродовж 2 днів. Уже традиційно їх присвячують українським героям, які в карпатських лісах боролися за незалежність своєї держави. Цьогоріч задали і про подвиги жінок. Патронесою заходу є письменниця, член ОУН Богдана Марія Світлик. Далі Ольга Нестерук. У 18 змаганнях із пішого туризму участь взяли понад 140 учасників. Юнаки та дівчата приїхали на Прикарпаття із всієї України, аби разом подолати дистанції 70, 130 та 160 кілометрів. Ці дистанції є різними за складністю, але суть змагань одна і та сама. Є контрольні пункти, вони позначені на карті, і команди повинні обрати самі для себе найкращий для них маршрут і взяти ті контрольні пункти, які їм здаються важливішими. Повинні від старту дійти до фінішу, роблячи якісь позначення на тих контрольних пунктах, на які вони прийшли, там роблячи фотографії, потім даючи їх нам. Володимир на Івано-Франківщину приїхав зі Львова. Участь в змаганнях бере уже вшосте. Каже, що вони стали для нього хорошою традицією. Ділиться, найскладніше – це встати зранку. І додає, змагання – своєрідна школа життя. Виховується сила волі, найбільше закладається оця дружба, коли ви йдете, коли ви втомлені, коли ви ділитеся їжею, вас виховується цінність цієї їжі, цієї води, якої не вистачає. А от Олександра до змагань долучилася вперше. Дівчина із Дніпропетровської області. В горах була лише один раз. Найдовша дистанція, яку подолала – 20 кілометрів. Зараз 75 будуть цікавим викликом. І сподіваюся побути зі своєю командою, стати ближчими з хлопцями, бо я в команді з 4 хлопців. Я впевнена у своїй команді, я думаю, що все буде добре, тим паче, що ми тренуємось. Офіційне закриття змагань стежками героїв 2018 відбудеться 12 травня. Тоді й організатори заходу оголосять назви команд-переможців.